Ну и вот, друзья, сейчас в этой комнате будут встречаться два премьер-министра Польши и Украины. Можу з певністю сказати, що Польща була, є і залишається надійним другом України, який повністю підтримує територіальну цілісність і суверенітет нашої держави і готовий підставити надійне плече в дусі солідарності, яка є візитівкою Польщі у світі. Мене звати Артем Семенихін, я з України. Все дуже добре, надягніть наушники, бо я емоційно зараз не дуже здатна і вам нормально, коректно сказати, не вживаючи певні епітети, те, що я зараз думаю. Ну і власне зараз, друзі, відбувається початок зустрічі прем'єр-міністрів України та Польщі. Зараз знаходжусь власне на одному з цих місць. Дуже багато людей зібрали зараз, шикують свої камери. Як видно, що дуже багато журналістів, і будемо обговорювати теми, які зв'язані власне з Польщею та Україною. Цікаво буде послухати. І, звісно, це все вам покажу на моєму каналі. Ніколай Бахов, об'єктивна Польща. Dzisiaj Europa i świat stoją wobec ogromnych wyzwań. 30 lat temu, bo jest 30-lecie niepodległej Ukrainy, Polska jest pierwszym krajem, który uznał niepodległość Ukrainy. Dziś to bardzo ważne, żeby w ramach polityki, która się rozgrywa w Brukseli, w Waszyngtonie, w naszych stolicach, w Warszawie, żebyśmy to szacunek do prawa międzynarodowego, do suwerenności wszystkich państw trzymali bardzo wysoko. Mamy też, Szanowni Państwo, wiele trudnych tematów z Ukrainą, o nich także rozmawialiśmy. To przede wszystkim coś, co z mojej perspektywy osobistego oglądu musi zostać wyjaśnione. Muszą zostać umożliwione ekshumacje, a także wyjaśnienia związane z ludobójstwem na Wołyniu. To dla nas taka niezabliźniona rana. Bardzo, bardzo trudny temat, od którego my nie odstąpimy, ponieważ musimy tę prawdę historyczną wspólnie ujawnić, pokazać, uznać. Przekazaliśmy bardzo dużo sprzętu medycznego, środków ochrony fizycznej, sprzętu służącego służbie zdrowia na Ukrainie, a także pierwszą partię szczepionek. Zakupiliśmy tych szczepionek dużo, przekazaliśmy je naszym partnerom, przyjaciołom w Australii i w wielu innych krajach, a także na Ukrainę. Pierwsza transza już została przekazana, ponad 600 tysięcy szczepionek. Drugie tyle zostanie przekazane w najbliższym czasie. Korzystując z nagody, chciałbym także wysłuchać słowa wdzięczności za niedawno передано гуманітарну допомогу, медичних засобів майже на 4 мільйони євро, а також передачу першої партії у 650 тисяч доз вакцина AstraZeneca з тих 101 мільйона 200 тисяч, які Україна отримає від Польщі. Дякую. Але одночасно теж вказуємо на те, що в нашій драматичній історії не повинно нас взагалі ділити, а мінавіче, наприклад, хоча б останні відкриття
dramatyczne, tragiczne, jakże smutne odkrycia pod Odessą, gdzie NKWD, komuniści, sowieccy mordowali Polaków, mordowali Ukraińców, obywateli innych narodowości. Tam przecież możemy bardzo szybko, wspólnie rozpocząć prace badawcze, tak żeby żadna z tych istnień ludzkich, które przez nieludzkie systemy zostały zmiażdżone, nie były zapomniane, żeby każdemu przywrócić imię. To dla nas niezwykle ważne. Під час зустрічі ми окремо обговорили гуманітарний блок питань, зокрема питання історичного минулого українського і польського народів. На моє глибоке переконання, не існує жодного проблемного питання, яке розділяє наші народи, і яке неможливо вирішити шляхом діалогу в дусі добросусідства, взаєморозуміння, взаємної поваги. Історія дала нам багато прикладів братерства по зброї, героїчної боротьби українців і поляків проти спільних ворогів. Ці приклади повинні залишатись для нас дороговказом та яскравим підтвердженням, що коли ми разом, ми непереможні. В свою чергу, польська спільнота в Україні та українська спільнота в Польщі формують надійний міст єднання, який гарантує невідворотність дружніх добросусідських відносин між нашими державами. Також додам, що спроби посіяти непорозуміння між нашими спільнотами приречені на провал. Історія трагічної смерті українця Дмитра Нікіфоренка, коли українці і поляки разом виказали свою позицію щодо насильства, тому свідчення. Також хочу повідомити, що українські дипломати взаємодіють з польськими правоохоронцями в контексті розслідування обставин смерті Дмитра Нікіфоренка, підтримують зв'язок з його рідними, впевнений, польська та українська сторони докладуть максимальних зусиль, аби всі обставини смерті нашого громадянина були з'ясовані, а винні були притягнуті до відповідальності. Така ж є позиція пана прем'єр-міністра Польщі. Він також налаштований надзвичайно рішуче і швидко розв'язати і притягнути винних до відповідальності в разі доведення вини. Також розраховую на продовження конструктивного діалогу з головою Ради міністрів Республіки Польща паном Матеушем Моровецьким. Впевнений, що спільно ми здатні досягти нових важливих результатів на благо дружніх українського і польського народів. Зі свого боку, поновив своє запрошення пану прем'єр-міністру здійснити офіційний візит в Україну і буду радий гостинно вітати вас на українській землі. Дякую сердечно. Życzę panu wszystkiego najlepszego i życzę państwu wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. Dziękuję panie premierze. Szanowni państwo, na tym skończymy. Dziękujemy za przybycie.